Спорт допомагає людині бути у хорошій фізичній формі, а крім того, він виховує характер та силу волі. Заняття спортом сприяють укріпленню здоров'я. Тож у Кременчуці для усіх любителів спорту міський центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» організовує родинний фестиваль під назвою «Мама, тато, я – спортивна сім'я». Кременчуцький міський центр «Спорт для всіх» запрошує усіх мешканців Кременчука на фестиваль «Мама, тато, я – спортивна сім'я». Він відбудеться 3 квітня 2021 року у Кременчуцькій міській дитячо-юнацькій спортивній школі за адресою вулиця Миколи Золодяка, 5. Старт змагань о 12 годині, а реєстрація – об 11. Також для того, щоб прийняти участь, вам потрібно пройти попередню реєстрацію. Основною умовою фестивалю є участь родини з дитиною віком до 10 років. На учасників чекають різноманітні комплексні естафети з різним спортивним інвентарем. Організатори зазначають, що без подарунків не залишиться ніхто. Приємні подарунки. І, звісно, наші переможці зможуть поїхати до Полтави на обласний фестиваль «Мама, тато, я». Попередня реєстрація на фестиваль триває до 1 квітня. Усі охочі можуть подати заявку у соціальних мережах Viber або Facebook. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.